Раз, два, три! Слава Ісусу Христу! Дорога молоде, готуючись до літніх християнських таборів, ми потребуємо помічників. Запрошуємо вас на курс християнського аніматора. Готуємося до літа разом. Наш семінар відбуватиметься в два етапи. Перший етап – Zoom-зустрічі, другий етап – семінар наживо з 4 по 6 березня тут, у Римі. Зареєструватися можна через електронну пошту або номер телефону. Вся детальна інформація є на Facebook-сторінці Апостольського екзархату.